Нагородження до Дня Збройних Сил України на плацу обласного центру комплектування та соцпідтримки розпочалися з хвилини мовчання за загиблими в російсько-українській війні. Після виконання гімну України військових нагороджують медалями, годинниками та грамотами. Один із тих, хто отримав відзнаку – офіцер запасу Іван Шлюсар, чоловік у Збройних силах України з квітня цього року. Зараз він – заступник командира роти охорони обласного центру комплектування та соцпідтримки. Перемога завжди буде за нами, тому що ми боремося за свою землю, боремося за свої сім'ї, за свій народ. Офіцерка мобілізаційного відділу Алевтина Затолокіна у лавах Збройних сил України з 2011 року. У нас все покоління, вже третє військових, у мене тато військовий, син вчиться зараз в військовому ліцеї, тому ми мусимо служити, захищати. До Тернопільського обласного воєнкомату я служила в Донецькому обласному воєнкоматі, перевелася потім сюди служити, тому свято особисте для мене. І всім бажаю скорішої нашої перемоги, миру, щоб всі наші мрії збувались, щоб нам було кого захищати, але не було від кого. Загалом сьогодні нагородили півсотні військових. Про це розповів голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. Тарас Бурак, новини на Суспільному, Тернопіль.